З Максимом Капустяником ми зустрілися біля 27-ї школи, в якій він навчається. Хлопець розповідає, не був тут майже 2 місяці. Є моя любима школа, мої найлюбимші предмети, за якими я дуже скучив, це є математика, українська мова, фізкультура. Дуже скучив за класом. Є багато друзів, які мене підтримували. Навіть коли лежав в лікарні. Ми ще не зустрічалися через те, що мені заборонили в приміщеннях побувати, бути з кимось так на зв'язку. Ми стараємося більше гуляти, більше ходити, щоб я швидше виздоровів. Максим Капустяник каже, до травми займався футболом. Зараз на тренування не ходить. Я думаю, що пройде той час і так швидко, що я навіть не помічу, як вже буду грати в футбол. Думаю, що буду грати краще, буду перемагати, буду мати призові місця. Директор 27-ї школи Тернополя Ярослав Вовк розповів, для Максима розробляють індивідуальний графік занять, аби він міг навчатися вдома. Буде складений графік, і окремі вчителі будуть приходити до нього додому і проводити уроки. Крім уроків, будемо підтримувати зв'язок онлайн. Чи це по скайпу будемо з ним говорити, чи по зум, чи по телефону вже. Але будемо все робити для того, щоб відновився він у навчальному процесі. І найголовніше, був здоровий, щоб навчання не мішало йому здоров'ю. Максим Капустяник розповідає, у той день, коли отримав поранення, катався на санках поблизу своєї школи. Потім почув постріл, каже хлопець. Ми почули, як щось бабахнуло, ми такі здивувалися, а потім мені трохи щось зле стало, і я сказав Насті, що бігла до мами, бо знав, що щось сталося, то треба когось дорослих покликати. І мама прибігла і вже там швидко викликали. Зараз Максим під наглядом медиків обласної дитячої лікарні, розповідає його батько Ярослав Капустяник. Кажуть, що все йде в доброму напрямку на даний момент, що все відновлюється, стає на своє місце. Максим Капустяник каже, видужати йому допомогла підтримка рідних. Старався триматися, не розслаблятися, а триматися. Я надіявся на Бога, я надіявся на тих людей, які мені допомагали. Я дуже вдячний своїм батькам, вони зробили для мене все можливе, щоб я міг встати на ноги. Я дуже вдячний Богові за таку гарну сім'ю і вдячний, що він дав мені силу побороти цю страшну біль. Попереду в хлопця реабілітація, каже медична директорка Центру реабілітації міської дитячої лікарні Майя Голяк. За рекомендацією Національної дитячої спеціалізованої лікарні, де дитина перебувала на лікуванні, проведений огляд дитини, вивчені ці рекомендації, обговорено і складено індивідуальний план реабілітації. Туди входить лікувальна фізкультура, дихальна гімнастика і електролікування. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.